Вітаю вас у нашому просторі, де час уповільнює свій хід. Перш ніж ми розпочнемо нашу подорож до витоків, я традиційно прошу вас підтримати цей ролик. Ваші вподобайки та коментарі – це те, що допомагає правді звучати голосніше. Друзі, напишіть прямо зараз, звідки ви нас дивитесь, з якого міста чи з якої країни, і котра зараз година на вашому годиннику. Нам дуже важливо знати географію нашої спільноти. Якщо ви ще не підписані на канал, приєднуйтесь до нашої родини шукачів істини. Натисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про таємниці нашої землі. Ми починаємо. Сьогодні ми вирушимо у саме серце України, у легендарний Холодний Яр на Черкащині. Місце, де кожен яр і кожне дерево дихає історією. Тут, серед вікових дубів, височіє Мотронинський монастир. На прохання нашої підписниці ми розкриємо секрети цього місця. Це не просто обитель, це точка сили, де реальна історія переплетена так тісно, що часом додає містики навіть найсуворішим фактам. Сьогодні ми пройдемо слідами скіфів, козаків та героїв, про яких мовчать підручники. Щоб зрозуміти магію Мотронинського монастиря, потрібно зазирнути глибоко під його фундамент. За тисячі років до першого каменю цієї обителі тут вирувало зовсім інше життя. Ми знаходимося на території одного з найбільших скіфських городищ на теренах України, яке не має рівних у всій Східній Європі. Уявіть собі, 2500 років тому це була неприступна фортеця скіфів-землеробів. Площа городища понад 150 гектарів. Воно було захищене колосальними валами та глибокими ровами, які збереглися до наших днів. Висота цих валів і зараз вражає уяву. Вони оточують монастир, немов кільце вічних вартових. Археологічні розкопки підтверджують, тут знаходилися багаті поселення, кузні та житло. Це були люди, які знали ціну цій землі та вміли її обороняти. Монастир виник на цьому місці не випадково. Святі місця часто будували там, де предки віками акумулювали духовну та захисну енергію. Це реальна історія нашої спадкоємності, яка тягнеться з глибини тисячоліть. Саме тут відчувається, як пласти історії накладаються один на одного, створюючи те саме унікальне місце сили. Але як серед цих прадавніх скіфських валів з'явилася сама християнська обитель? Назва монастиря веде нас у глибину XI століття, до постаті легендарної Мотрони, дружини воєводи Великого князя Ярослава Мудрого. Перекази свідчать, що саме вона, вражена величчю та тишею цих місць, заклала тут першу дерев'яну церкву на знак пам'яті про трагічну загибель свого чоловіка. Так святиня почала своє життя там, де раніше приносили жертви язичницьким богам. Проте справжня, загартована в боях слава Мотронинського монастиря розквітла в епічну добу козацтва. У XVI та XVII століттях Холодний Яр перетворився на неприступне серце українського спротиву. Монастир став не просто релігійним центром, а справжньою духовною фортецею, надійним тилом для повстанців та гайдамаків. Саме сюди, до стін обителі, стікалися знедолені та відважні, щоб знайти захист і благословення. Саме тут, під густою тінню вікових дубів, які пам'ятають ще князів, козаки святили свої ножі та списи перед початком великих повстань Коліївщини та Гайдамаччини. Стіни монастиря бачили славетних гетьманів, чули палкі молитви за волю України і надійно ховали в собі таємниці заплутаних підземних ходів. Цими лабіринтами повстанці з'являлися ніби з-під землі
і зникали безслідно, наводячи жах на ворогів. Це унікальне місце сили, де молитва за свободу протягом століть звучала гучніше за гуркіт гармат. Але таємниці Мотронинського монастиря не обмежуються лише його стінами. Сама земля навколо нього просякнута легендами, які століттями передаються з вуст у вуста. Кажуть, що глибоко під корінням вікових велетнів дубів заховані незліченні скарби гайдамацьких ватажків. Легенди свідчать, що козаки ховали тут золото й зброю до кращих часів, заговорюючи їх так, що знайти їх зможе лише той, хто прийде з чистим серцем і помислами про волю України. Проте справжній, живий скарб цього місця – це природа, яка тут має майже надприродну силу. Холодний Яр завжди вважався аномальною зоною. Навіть у найлютіші зими, коли навколишні поля вкриті товстим шаром снігу, у глибоких ярах біля монастиря він тане значно швидше. А влітку, коли сонце випалює все навколо, у цих ущелинах панує життєдайна крижана прохолода, яка й дала назву цій місцевості. Саме ця містична атмосфера та складний рельєф робили монастир невловимим для ворогів. Коли каранні загони намагалися оточити обитель, повстанці просто розчинялися в густих туманах, знаючи кожну потаємну стежку та кожну печеру, що веде вглиб землі. В ті часи ігумен монастиря був не просто духовним отцем, а справжнім охоронцем волі. Він мусив бути мудрим дипломатом, балансуючим між служінням Богу та підтримкою тих, хто зі зброєю в руках захищав свій дім. Це був період, коли тиха молитва в храмі перепліталася з суворим передзвоном шабель у лісі, створюючи неповторний, героїчний ритм життя Холодного Яру. Ритм, який і сьогодні відгукується в серці кожного, хто ступає на цю священну землю. Якщо монастир – це душа Холодного Яру, то його незламним символом є дуб Максима Залізняка. Це дерево-велетень, якому понад 1000 років височіє на південній околиці хутора Буда. Уявіть собі, коли цей дуб був ще молодим деревцем, по українських степах ходили дружини київських князів, а християнство лише починало свій шлях нашими землями. Він пережив навали монголів, бачив розквіт і падіння імперій, але залишився стояти як символ вічності нашого роду. Свою назву він отримав на честь легендарного ватажка Коліївщини. Кажуть, що саме під його велетенською кроною Максим Залізняк збирав своїх гайдамаків на раду. Тут, у затінку гілок, що розкинулися на десятки метрів, козаки давали клятву вірності народу, а старий дуб ніби вбирав у себе їхню силу та незламність. Обхват його стовбура сягає 9 метрів. Щоб охопити цього велетня, потрібно 6 дорослих чоловіків, що візьмуться за руки. Для українців Холодного Яру цей дуб завжди був святинею. Вірили, що він має магічну силу. Якщо воїн притулиться до його кори перед боєм, він отримає таку ж міцність, як сама деревина. Дуб Залізняка – це не просто ботанічна пам'ятка, це наш живий генетичний код, глибоке коріння якого сягає самих витоків української державності. І поки стоїть цей дуб, доти живе пам'ять про нашу непереможну волю. Але є в нічному Холодному Яру дещо таке, про що не пишуть у путівниках. Ви коли-небудь замислювалися, чому досвідчені лісники ніколи не ходять вглиб певних ярів після заходу сонця? Існує таємниця, яку місцеві передають лише своїм.
і саме вона змушує серце битися швидше. Кажуть, що в самій глушині, там, де дерева сплітаються в непрохідну стіну, час веде себе інакше. Люди розповідають про дивний гул, що йде прямо з-під землі, ніби тисячі голосів шепочуть забуті молитви. А знахідки після злив просто вражають. Дивні чорні камені, що залишаються теплими в мороз, або уламки зброї, які не схожі на жодну відому епоху. До речі, друзі, зупиніться на мить. Як ви вважаєте, це просто природні аномалії? Чи Холодний Яр справді зберігає портали у минуле нашого народу? Можливо, хтось із вас теж стикався з незрозумілим у таких місцях сили. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Я читаю кожен ваш відгук, і мені дуже цікаво, що ви думаєте про ці містичні знахідки. Ваші коментарі допомагають нам відкривати правду разом. Багато хто вірить, що яр – це живий організм, величезний накопичувач пам'яті. І коли настає ніч, він починає говорити з тими, хто готовий слухати. Можливо, ці звуки – це послання від наших предків, які ми ще не навчилися розшифровувати. Але одне можна сказати точно – Холодний Яр вміє зберігати свої секрети, і лише одиницям він відкриває свою справжню суть. Минуло кілька століть, і Холодний Яр знову вибухнув вогнем спротиву, який увійшов в історію як Холодноярська республіка. Це був час, коли весь світ навколо палав у вогні революцій та загарбницьких воєн, але тут, під покровом древніх лісів, майорів чорний прапор із написом «Воля України або смерть». У 1919 році звичайні селяни, прямі нащадки гайдамаків, знову взяли до рук зброю. Вони створили власну державу, яка мала свої закони, своє військо і, найголовніше, свою непохитну віру. Центром республіки знову став Мотронинський монастир. Його дзвони тепер не лише закликали до молитви, а й попереджали про наближення ворога, піднімаючи на бій тисячі добровольців із навколишніх сіл та хуторів. Брати Чучупаки, які очолили цей рух, стали справжніми лицарями ХХ століття. Василь, Петро та Олекса, вони знали кожне дерево у цьому лісі. Проти маленької республіки кидали цілі дивізії регулярних військ, але Яр не здавався. Знання місцевості, приховані підземні ходи та підтримка кожного яру робили повстанців невловимими. Це була війна духу проти заліза, пам'яті проти забуття. Навіть коли інші армії відступали, Холодний Яр продовжував боротьбу ще довгі роки, довівши всьому світу: українця можна вбити, але його волю до свободи – ніколи. Життя в лісі було суворим, але сповненим сенсу. Повстанці давали святу клятву під тим самим дубом Залізняка, про який ми говорили раніше. Вони вірили, що сама земля предків дає їм сили стояти до кінця. Сьогодні ці події здаються легендою, але кожен пагорб тут досі пам'ятає тупіт коней, блиск шабель і гучне «Слава!», яке луною розносилося ярами. Це була епоха, де кожен день міг стати останнім, а честь і рідна земля цінувалися дорожче за саме життя. Холодний Яр – це не лише те, що ми бачимо на поверхні. Справжня магія та стратегічна перевага цього місця завжди ховалися під землею. Легенди про нескінченні підземні ходи, що пронизують весь ліс, існують століттями. Кажуть, що від Мотронинського монастиря розходяться справжні лабіринти, які ведуть на десятки кілометрів у різні боки, аж до сусідніх містечок та глибоких ярів. Ці тунелі будувалися поколіннями. Спочатку це були схованки ченців
від набігів кочівників, пізніше – арсенали гайдамаків, а у ХХ столітті вони стали порятунком для холодноярських повстанців. Уявіть собі, цілі загони вершників могли буквально провалитися крізь землю в одному місці і раптово з'явитися в тилу ворога за кілька годин. Деякі ходи були настільки широкими, що ними можна було вільно проїхати конем. Сьогодні більшість цих печер засипані або приховані часом, але дослідники досі знаходять входи до підземель у найбільш несподіваних місцях. Старі лісники розповідають, що в деяких ярах земля звучить пусто, якщо по ній сильно тупнути. Що приховують ці глибини? Забуті скарби гайдамаків, секретні архіви республіки чи, можливо, щось значно древніше? Холодний Яр надійно оберігає свої підземні вени, залишаючи нам лише здогадки та відчуття великої таємниці, що пульсує прямо у нас під ногами. Там, де є глибокі печери та багатовікова історія воєн, неминуче народжуються легенди про скарби. Холодний Яр – це справжнє Ельдорадо для шукачів пригод, але його золото має особливий, часом кривавий відтінок. Найвідоміші перекази пов'язані з гайдамаками та самим Максимом Залізняком. Кажуть, що після успішних походів козаки не все ділили між собою. Значну частину здобичі, церковне срібло та золоті дукати вони ховали саме тут, у важкодоступних ярах, сподіваючись використати ці кошти на майбутні повстання. Існує легенда про Золоту печеру, вхід до якої відкривається лише раз на 100 років, або тому, хто прийде з чистою душею та помислами про волю України. Але старі люди застерігають – скарби Холодного Яру заговорені, вони охороняються духами павших воїнів, і той, хто шукає їх заради власної наживи, ризикує назавжди заблукати в тутешніх лабіринтах. Кажуть, що золото гайдамаків – це не просто метал, а законсервована енергія спротиву, яка чекає свого часу. Не менш загадковими є історії про козацькі котли, наповнені золотом, які нібито закопували під корінням вікових дубів. Багато хто намагався знайти ці скарби за допомогою сучасних металошукачів, але Яр наче грається з людьми. Прилади показують сигнал, але варто почати копати, як він зникає. Або ж на місці очікуваного золота знаходять лише іржаве залізо часів Коліївщини. Проте найбільший скарб Холодного Яру – це не золото і не коштовне каміння, це пам'ять, яка зашифрована в кожному камені та кожній знахідці. Археологи та випадкові туристи й досі знаходять тут фрагменти зброї, особисті речі повстанців та предмети побуту тисячолітньої давнини. Кожна така знахідка – це ключ до розуміння того, хто ми є і звідки походить наша сила. Холодний Яр віддає свої таємниці неохоче, лише по краплині, нагадуючи нам, що справжня цінність не в блиску металу, а в незламності духу, який неможливо купити чи закопати в землю. Мотронинський монастир, про який ви так просили розповісти детальніше, це не просто архітектурна пам'ятка, це справжній енергетичний центр, де межа між нашим світом і невідомим стає надзвичайно тонкою. Заснований ще в домонгольські часи на місці древнього скіфського городища, він бачив стільки, що вистачило б на 100 звичайних храмів. Але крім духовної сили, це місце відоме своїми аномаліями, які збивають з пантелику навіть скептиків. Місцеві жителі та паломники часто розповідають про викривлення часу поблизу монастирських стін. Бували випадки, коли люди заходили в ліс поруч із обителю на 10 хвилин, а поверталися через кілька годин, хоча їм здавалося, що минула мить. Техніка тут теж поводиться примхливо. Цифрові камери можуть раптово розряджатися, а компаси
починають божеволіти, вказуючи в різні боки. Дослідники припускають, що це пов'язано з потужними геологічними розломами, на яких стоїть яр. Але віряни знають, це місце оберігає вища сила. Ще одна загадка – дивні світлові явища. У нічному небі над монастирем іноді бачать м'яке золотисте сяйво або блукаючі вогні, які не схожі на жоден сучасний літальний апарат. Дехто вважає це душами полеглих воїнів, що досі тримають варту, інші – проявом божественної присутності. Монастир пережив десятки руйнувань, пожеж та воєн, але кожного разу він відроджувався, немов фенікс. Це місце нагадує нам, у світі існують речі, які неможливо пояснити наукою, але які можна відчути серцем. Мотронинська обитель продовжує стояти як непохитний вартовий пам'яті, приховуючи в своїх стінах відповіді на питання, які ми тільки починаємо ставити. Мотронинський монастир – це серце, яке б'ється в самому центрі Холодного Яру. Його історія настільки глибока, що її вистачило б на цілий літопис. За легендою, назва походить від імені Матрони, дружини воєводи Мирослава, яка в часи Київської Русі заснувала тут першу фортецю для захисту від кочівників. Коли Мирослав повертався з походу, Матрона вирішила перевірити його пильність і виставила своє військо під чужими прапорами. Воєвода, не впізнавши дружину, вступив у бій і лише після смертельної помилки зрозумів, кого він втратив. На знак каяття він заснував монастир на місці загибелі коханої, який став вічним пам'ятником любові, відваги та великої трагедії. Але монастир відомий не лише легендами про кохання. Це була справжня духовна кузня для козацтва та гайдамаків. Саме тут відбувався один із найпотужніших і найстрашніших для ворогів ритуалів – освячення ножів перед повстаннями. Уявіть собі цю картину. Глупа ніч. Сотні суворих воїнів стоять у напівтемряві храму. Блиск сталі відбивається у світлі тисяч свічок, а стіни дрижать від низького, громового співу молитов. Козаки вірили, що ніж, освячений у Мотронинській обителі, ніколи не схибить і пройде крізь будь-яку броню. Це місце давало таку внутрішню силу, яку не могла зламати жодна регулярна армія світу. Навіть у пізніші часи, під час Холодноярської республіки, монастир залишався незламною цитаделлю. Тут був штаб, госпіталь і місце останнього спочинку для героїв. Загарбники намагалися стерти обитель з лиця землі, палили її та руйнували, але вона кожного разу відроджувалася з попелу, зберігаючи свою недоторкану ауру та стародавні секрети. Сьогодні, гуляючи територією монастиря, ви можете відчути цей особливий спокій. Однією з головних святинь є джерело святого Онуфрія. Старі люди кажуть, що вода в ньому має пам'ять. Вона пам'ятає смак крові, пролитої за волю, і радість перемог. Ця вода лікує не лише тіло, а й втомлену душу, повертаючи віру тим, хто її втратив. Мотронинський монастир – це не просто споруда. Це живий символ нашої незламності. А тепер питання до вас. Чи вірите ви, що зброя або речі можуть справді набувати магічної сили після таких обрядів? І чи відчували ви колись подібну енергію в історичних місцях? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ритуал освячення ножів. Це містика чи незламна психологія воїна? Нам дуже цікаво прочитати ваші думки. Існує одна закономірність, яку неможливо ігнорувати. За останні 1000 років жоден загарбник, який прийшов у Холодний Яр із мечем, не зміг тут втриматися. Місцеві легенди говорять про прокляття яру для тих,
хто приходить сюди як ворог. Це відчували на собі всі – від ординців хана Батия до каральних загонів імперій та нацистських окупантів. Чомусь саме тут техніка відмовляла, плани руйнувалися, а страх паралізував навіть найдосвідченіших солдатів. Кажуть, що Холодний Яр – це живий організм. Ліс не просто стоїть, він спостерігає. Коли в нього заходить чужинець із лихими намірами, яри стають глибшими, стежки починають водити колами, а дерева наче змикають свої крони, перекриваючи світло. Це не просто слова. У військових архівах різних епох збереглися звіти про те, як цілі підрозділи ворога безслідно зникали в цих лісах, не зустрівши жодного повстанця. Природа сама ставала на захист своєї землі. Холодний Яр має свою пам'ять. Він пам'ятає кожну краплю пролитої крові та кожну виголошену клятву. Саме тому тут така висока концентрація того, що ми називаємо містикою. Але для українця це не містика, це підтримка предків. Коли ти стоїш під дубом Залізняка або біля стін Мотронинського монастиря, ти відчуваєш, що ти не один. За твоєю спиною стоять тисячі тих, хто боронив цей край до тебе. Це місце вчить нас головному. Силу дає не лише зброя, а зв'язок із рідною землею. Поки ми пам'ятаємо свої коріння, поки ми чуємо шепіт стародавніх дубів і віримо в силу цієї землі, ми непереможні. Холодний Яр залишається нашим вічним бастіоном, місцем сили, куди кожен може прийти за натхненням та відповідями на найважливіші питання. Це територія волі, де час зупиняється, щоб ми могли зазирнути у власну душу і зрозуміти, хто ми є насправді. Сьогодні Холодний Яр – це не просто точка на карті чи сторінка в підручнику історії. Це живе, дихаюче місце, куди тисячі людей щороку приїжджають, щоб знайти відповіді на питання, які неможливо сформулювати в міській метушні. Але як правильно читати це місце? Як почути його шепіт серед шуму вікових дерев? Перша порада для кожного, хто збирається сюди вперше – не поспішайте. Холодний Яр не любить метушні. Щоб він відкрився вам, потрібно залишити за межами лісу всі свої тривоги, дедлайни та гаджети. Пройдіть пішки від Мотронинського монастиря до Гайдамацького ставу, не поспішаючи. Відчуйте, як змінюється температура повітря, коли ви спускаєтесь у глибокі яри. Там завжди прохолодніше, наче сама земля зберігає дихання минулих епох. Обов'язково відвідайте дуб Залізняка, про який ми стільки говорили. Навіть якщо ви не вірите в містику, просто постойте поруч із цим велетнем. Уявіть, що він бачив світ ще тоді, коли не було жодної держави, яку ми знаємо сьогодні. Торкніться його кори. Це дотик до самої вічності. Багато хто каже, що після такої зустрічі думки стають яснішими, а проблеми – дрібнішими. Не оминайте увагою і дрібні деталі. Напівзабуті стежки, криниці з крижаною водою, стародавні вали скіфських городищ. Кожен пагорб тут – це братська могила або фундамент незламності. Сьогодні в Яру активно працюють волонтери та історики, відновлюючи пам'ятники та маркуючи туристичні маршрути, щоб ми не забували, чиєю кров'ю омита ця воля. Холодний Яр сьогодні – це символ нашої тяглості. Тут проводяться патріотичні фестивалі, присяги молодих воїнів та вшанування героїв усіх поколінь. Це місце, де минуле зустрічається з майбутнім. Коли ви дивитесь на чорний прапор, що знову майорить над урочищем, ви розумієте – боротьба триває, але ми маємо на що спиратися.
Ми завершуємо нашу велику подорож Холодним Яром. Але ваша особиста мандрівка може тільки починатися. Це місце чекає на кожного, хто шукає свою ідентичність і свою силу. Пам'ятайте, Холодний Яр – це не десь далеко, він всередині кожного з нас, хто цінує свободу понад усе. Приїжджайте сюди, щоб почути тишу, відчути землю і повернутися додому іншою людиною. Слава Україні! Слава героям Холодного Яру! Ну що, друзі, ось така вийшла мандрівка. Холодний Яр – це не просто ліс, а справжній портал у часі, де кожен крок відгукується містикою або луною великих битв. Ми з вами пройшли через підземелля, згадали козацькі скарби та торкнулися аномалій, від яких перехоплює подих. Але я впевнений, це лише початок нашого з вами великого дослідження цього легендарного місця. Тепер мені важливо почути вашу думку. Що з усього, про що ми сьогодні говорили, вразило вас найбільше? Може, ритуал освячення ножів, який наводив жах на ворогів? Чи той факт, що в яру техніка та сам час починають працювати за своїми правилами? Пишіть у коментарях. Ми читаємо кожен ваш відгук, бо саме там, у ваших версіях та знаннях, часто ховаються справжні розгадки історії. Якщо ви самі колись були в Холодному Яру і відчули на собі його енергію, не мовчіть, розповідайте про свій досвід. Також давайте глянемо на нашу географію. Напишіть своє місто чи країну, давайте покажемо, наскільки велика наша спільнота людей, які поважають свою історію та прагнуть знати правду про свої місця сили. Ми продовжуємо копати глибше, і щоб не пропустити наступні експедиції, ви знаєте, як підтримати наш проєкт. Прямо зараз поставте вподобайку під цим відео. Для нас це сигнал, що ми рухаємося у правильному напрямку. Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб алгоритми вчасно приносили вам наші нові розслідування. Ваша активність – це те, що дає нам можливість робити контент ще крутішим. Якщо ви вважаєте, що про незламність Холодного Яру мають дізнатися ваші друзі, просто поділіться з ними цим посиланням. Знання своєї історії – це наша спільна сила. Дякуємо, що були з нами до самого кінця. Ви – неймовірна аудиторія. Попереду ще більше епічного контенту, який ми вже готуємо. Бережіть себе, тримайте свій дух волі і пам'ятайте, де б ви не були, коріння дає силу. Побачимося в наступному відео. Слава Україні! Слава героям Холодного Яру!